воскрес! Слава Україні! Героям слава! Брати і сестри, я хочу з вашою підтримкою і від вас, і від Майдану передати вітання нашим побратимам зараз на Сході, бо я проїхав ці дні по Сходу, і ви знаєте, заходив в кожну церкву, шукав церкви Київського патріархату, їх дуже мало. І деякі церкви зовсім розрушені, їх дуже мало хто підтримує. І дуже багато церков таких багатих, пишних, московського патріархату. І я до них заходив і казав, ви знаєте, я не прийшов як ворог, бо на мене дивились, хотіли інколи розірвати мене там в тих храмах і семінаріях. Я казав, ви знаєте, я прийшов як мирна людина, від Майдану я хочу передати вам вітання, що християни люблять вас. Всі християни, ми живемо на Україні, і Україна в лиці Майдану передає вам вітання, бо ми вас любимо. І ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що на Україні повинна бути українська церква, і вона вас любить. Ви знаєте, я хочу, і у мене запитували інколи навіть ті християни, які там наче зомбовані. Чому так проїсходить, що ви нас не розумієте? І вони не знають, що відповідати. Вони просто вірять в те, що їм внушили, і більше нічого не хочуть чути. І дуже прикро, що це наші брати, вони з нами ходять в одні і ті ж самі їх діти, в дітсадки, в школи. Ми разом навчаємось, разом їздимо в транспорті, разом виходимо кудись в ліс. І зовсім такі різні. Ми до них щиро відкриті, а вони до нас закриті своїми серцями. Ви знаєте, Пасха – це те свято, коли мене один військовий запитав, каже, ти знаєш, я скільки раз запитую, щоб мені відповіли в двох словах, що таке Пасха, і ніхто мені не може сказати. Я йому кажу, ти знаєш, колись був народ, який був довгий час в рабстві. І от Господь сказав цьому народу, що я виведу вас. І повелів тому правителю тої країни, в якій вони були, цей народ був в рабстві, щоб він його відпустив. Він не хотів відпускати, і він послав на цей народ страшних 10 казнів. І після останньої казні він відпустив народ, сказав, хай йдуть, але тільки, щоб тільки ми остались живі. І це Пасха, це вихід є. Господь сказав, що це вихід із рабства, оце є Пасха. І коли прийшов Ісус Христос, Він зробив ту саму Пасху. Він став для нас Паскою визволення з рабства гріха. Бо кожна людина, ми вважали, що ми розумні, і ми живемо по своєму закону, але прийшов Господь і показав нам світло, показав нам дорогу до свого небесного Отця. І Він сказав, що я Пасха для вас, я хочу, щоб ви вийшли. І Він для нас є та дверь, вихід із рабства гріха в царство світа і Божого життя. І зараз, коли наша Україна виходить із цього рабства, яке було комуністичною пропагандою, ви знаєте, ніколи не було, щоб ворог здавався легко. І тому у нас, якщо ми одержали першу перемогу, ми зараз маємо Крим і Схід. Але Господь каже, будьте впевнені, покладіть всю надію на мене. Якщо я щось почав робити, я його обов'язково закінчу. Бо Господь сказав, я є Альфа і Омега, я є початок і є кінець. Нехай Господь благословить Україну, благословить Майдан і благословить всіх наших братів і сестер на Сході і на Півдні. Ми разом з вами, і ми вас дуже любимо, і ми вас підтримуємо. І священники Майдана будуть їздити до вас, підтримувати, молитися. І не тільки в церкві, а й в нашій військовій частині. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Христос воскрес! Воїстину!